доступні для маломобільних пацієнтів. Українські медзаклади мали обладнати свої приміщення пандусами та ліфтами та подбати про те, щоб двері і коридори були широкими, а туалети та душові кабіни пристосовані для людей з інвалідністю. Лікарні, які не створили належних умов, не отримуватимуть грошей від Національної служби здоров'я. Встигнути мали до 1 липня. Як впоралися, кілька амбулаторій Дніпра проінспектувала наша Галина Ізмайлова. Юлія Окулова 18 років тому потрапила у ДТП. Відтоді вона у візку. Каже, живе повноцінно попри все. Вона дружина, мати, подруга. Намагається бути максимально самостійною. Нині пішла до сімейної лікарки у філію 3-ї амбулаторії Дніпра. Без проблем піднялася до приміщення пандусом. А далі самотужки зась. Тепер тут. Это моє самостоятельне путешествие закінчиться, тому що тут отака ступенька, бар'єр, який я сама преодолеть не можу. Подолати сходинку зазвичай допомагають син або чоловік. Або ж доводиться просити медпрацівників. Далі коридорами вдається пересуватися вільно. Без проблем Юлія втиснулася і у двері кабінету сімейної лікарки. А от туалету для людей з інвалідністю тут немає. Не на камеру медпрацівники пояснюють, зробити все для своїх маломобільних пацієнтів вони ще не встигли через довготривалі тендери. Кажуть, невдовзі мають прибрати сходинку і збудувати новий туалет з поручнями та усім необхідним. Далі Юлія прямує до будівлі, де перша та друга амбулаторії 8-го центру медико-санітарної допомоги, що по вулиці Софії Ковалевської, 53А. У ньому лікуються майже 40 тисяч пацієнтів. З них 6 тисяч – це діти та 1500 – люди з інвалідністю. У закладі є пандус, тактильна плитка, є й таблички зі шрифтом Брайля для незрячих. У ліфт можна вільно проїхати візком. Щоправда, з дитячими візками сюди чомусь не можна. Є тут і туалет для маломобільних людей. Стала більш доступна і пандус, тобто ліфт, замечательно. Тобто, єдине, там, звісно, да, в кабінетах, може бути, не все обустроєно, але я смотрю, да, вони стараються. Питання доступності лікарень на часі, кажуть фахівці. Адже в Україні майже 3 мільйони людей з інвалідністю. Проте це завдання непросте, і лікарні не можуть вирішувати його самотужки, переконані медпрацівники. Больницям дуже важко з цим, тому що вони находятся на базе либо каких-то старых помещений, старых зданий. Не у каждой больницы есть возможность построить с нуля какой-то корпус. Это очень серьезная задача, и которую в первую очередь должны заниматься, как по мне, местные органы власти. Та попри все, медзаклади до 1 липня мали подати до НСЗУ документи, які підтверджують доступність будівель для маломобільних людей. Нині це зробили майже всі лікарні Дніпропетровщини. В НСЗУ поки що встигли перевірити 62% документів. 10 із них, а це дані 30 медзакладів, не схвалили. Вони не відповідають вимогам, наголошують в управлінні Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Ми розуміємо, що не 100% закладів зараз нам зможуть надати цей висновок експерта. І я хочу сказати, що ми не хочемо, як кажуть, там замилювати очі цими неправдивими висновками. Ми хочемо, щоб лікарні дійсно були для пацієнта. Про те, щоб будівлі відповідали вимогам інклюзивності, медзаклади різних форм власності попередили ще у 2018 році. З усіма медзакладами, які НСЗУ визнає неінклюзивними, призупинять договори. А отже, і фінансування пакетів послуг медичних гарантій. Можливо, закладам дадуть ще трохи часу, говорить Наталія Шуліка. Доти лікарням доведеться виправляти недоліки і знову проходити перевірку НСЗУ. За даними ВООЗ, понад 1 мільярд людей або майже 15% населення світу мають якусь форму інвалідності. Відсутність пандусів та підйомників, вузькі двері, сходи всередині приміщень, неналежне обладнання санвузлів створюють перешкоди для надання меддопомоги таким людям. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».